Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Відсьогодні в закладах охорони здоров'я та закладах дошкільної освіти Тернополя розпочинається опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав міський голова Сергій Надал 25 жовтня. Повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк. Відновлюється теплопостачання до дошкільних навчальних закладів та лікарняних закладів. Так, як і минулого разу, три дошкільних навчальних заклади не отримують сьогодні тепло. Це садочок по вулиці Юності, по вулиці Парасчука і по вулиці Бригадній. Це в зв'язку з технічною можливістю. Завтра, відповідно до розпорядження 264 міського голови, в місті Тернополі розпочнеться опалювальний період для всіх інших споживачів. Відповідно, ці садочки разом з іншими споживачами запустяться в роботу. І тепло буде подано у ці дошкільні навчальні заклади. Всі котельні готові до опалювального періоду, енергоносії всі подані до котелень, і ми готові завтра почати опалювальний сезон для всіх споживачів міста. Нагадаю, 7 жовтня в садочках і лікарнях Тернополя цього року вперше увімкнули опалення, призупинили його 11 жовтня через підвищення температури повітря до 21 градуса тепла. Про це повідомив Віталій Грубенюк. За його словами, минулого року опалення в Тернополі вмикали двічі – 22 жовтня та 5 листопада. 47-річного чоловіка, який захворів на дифтерію, виписали з Хмельницької міської інфекційної лікарні. Зараз він перебуває вдома. Про це сьогодні повідомила заступниця головного лікаря цієї лікарні Нінель Марцонь. За її словами, хворий з Чемеровецького району Хмельницької області. Оскільки чоловік проживає на межі Тернопільської та Хмельницької областей, за допомогою він звернувся 15 жовтня до лікаря на Гусятинщині. І з ним чоловік підписав декларацію. 4 дні лікувався в Гусятинській районній лікарні, 15 жовтня його перевезли до Хмельницької міської інфекційної лікарні. 25 жовтня його виписали, повідомила Нінель Марцонь. Епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павелєва каже, чоловік контактував з трьома особами. Від дифтерії він щепився у 2017 році. Втім, даних про попередні обов'язкові 8 щеплень за віком немає. За її словами, вакцинація у 2017 році сформувала такий рівень антитоксичного імунітету, який не дав розвинутися ускладненням. Поліцейські разом з бійцями спецпідрозділу «Корт» затримали раніше судимого тернополянина. Він цього ранку погрожував пістолетом тернополянці, яка проживає на вулиці Клима Савури. Начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк розповів, що сьогодні о 7 годині ранку на лінію 102 надійшло повідомлення про напад. Жінка повідомила, невідомі розбили у її квартирі вікна, а після цього погрожували зброєю. Поліцейські встановили нападників – це два чоловіки та жінка, яка перебувала в автівці. Після нападу один з підозрюваних сховався в сусідньому будинку в квартирі співмешканки. Це раніше судимий за хуліганство, тілесні ушкодження, наркоторгівлю та порушення правил дорожнього руху житель Тернополя. З жінкою, якій погрожував, він знайомий, розповів Сергій Гаврилюк. В Тернополі розпочався благодійний онлайн-марафон із вивчення англійської. Під час нього учасники вивчатимуть мову з допомогою англомовних пісень. Виручені кошти передадуть у Центр дитячої кардіології та кардіохірургії в Києві, каже співорганізаторка марафону Вікторія Прокопченко. За її словами, наразі до участі зголосилися 36 осіб з різних областей України, а також з Італії, Данії, Польщі, Німеччини та Франції. Для цього потрібно знайти особисту сторінку Вікторії Прокопченко в соцмережах. Мережах Facebook чи Instagram і в коментарях під дописом про марафон поставити плюс. Для того, щоб взяти участь в марафоні, ставити плюсик під постом, тобто все дуже просто, і ми скидаємо вам всю інформацію, яка потрібна для того, щоб взяти участь в марафоні. Завдання є граматичні та лексичні, тобто є частково пояснена граматика і граматичні вправи, є частково пояснена лексика і лексичні вправи. Взяти участь в марафоні може абсолютно будь-хто. Стосовно вартості марафону, тобто скільки це коштує, ми вирішили, що буде недоцільно, щоб ставити якусь там певну зафіксовану суму. Тобто ми вирішили, що це, оскільки це благодійний марафон, ну, тобто це може бути і 50 гривень, і 20 гривень, тобто вартість чашки кави, ну, відповідно, є люди, які складали і трошки більші суми. За словами Вікторії Прокопченко, триватиме благодійний онлайн-марафон 7 днів. Більше про це дивіться в сюжеті Анастасії Чичко о 19 годині.
74 учасники з 19 міст змагаються у всеукраїнському турнірі з великого тенісу «Осінній Тернопіль». Змагання відбуваються на критих кортах у парку Національного відродження в Тернополі. Про це розповів організатор турніру Остап Гевко. За його словами, сьогодні в програмі змагань індивідуальні ігри. В них беруть участь хлопці та дівчата віком від 10 до 12 років. Учасників з Тернополя є семеро, каже Остап Гевко. Ми вже почали перший день одиночних змагань основної сітки. Тобто вже пішла боротьба на вибування, це олімпійська система. Теніс дуже прості правила має. Попав в корт, суперник відбив, ти виграв. Тобто є три сети, повних трисетовий матч до 6 геймів виграних. От, відповідно, кажу, хто виграв, проходить далі. Відповідно, з 32 учасників лишається 16, потім 8, потім четвірка розігрує призові місця. За словами Остапа Гевка, такий турнір в Тернополі проводять вперше, і він триватиме до 1 листопада. Завтра розпочнуться парні ігри. Більше про змагання з тенісу дивіться о 17-й годині в сюжеті Діани Ярошенко. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 17-й годині.